Лефортовське правосуддя. Прокуратура РФ вимагає тримати під вартою українських моряків ще до кінця жовтня. Сувенірні гривні замість справжніх. У Києві накрили банду валютних шахраїв. 3D-подорож на гіперлупі. В Нідерландах влаштували віртуальний тур станцію надшвидкісного потяга. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі. З вами я, Ольга Торнер. Добрий день. На Миколаївщині легковик врізався в автобус. Загинув один дорослий та двоє дітей. Ще одну жінку з травмами ушпиталили. Аварія трапилася опівночі на трасі Благовіщенське-Миколаїв. Із невідомих причин автомобіль вискочив на зустрічну смугу і протаранив бус. Водій легковика та двоє дітей загинули на місці. Дружина кермувальника наразі в реанімації. Пасажири автобусу не постраждали. Українським військовополоненим морякам сьогодні продовжуватимуть термін арешту. В ці хвилини в Москві у Лефортовському суді триває засідання. Прокуратура РФ клопоче, щоб термін тримання під вартою для українців продовжили до 24-26 жовтня. На слухання приїхали рідні бранців. Нагадаємо, досудове розслідування справи щодо моряків вже завершили. Їх звинувачують у нібито незаконному перетині російського кордону. Тепер сторони ознайомлюються з матеріалами. Засідання суду, попри протести адвокатів, відбувається в закритому режимі. Сенат США одностайно ухвалив резолюцію, присвячену 5-й річниці Революції Гідності та пам'яті героїв Небесної Сотні. Про це повідомляє у Фейсбуці прес-служба посольства Сполучених Штатів в Україні. У резолюції відзначено поступ української влади в затвердженні демократії та верховенства права. Водночас засуджується російська агресія, зокрема захоплення українських моряків в Керченській протоці. Газогін «Північний потік-2» названо загрозою безпеці Європи та підривом економічної стабільності України. Також документ містить заклик до Білого Дому та партнерів США, цитую, «зберігати суворий санкційний режим проти Російської Федерації до виконання нею своїх міжнародних зобов'язань, включно з Будапештським меморандумом та Мінськими домовленостями». Сполучені Штати можуть ухвалити довгострокову програму підтримки України у сфері безпеки. Про це на слуханнях у Сенаті заявив номінант на посаду міністра оборони США Марк Еспер. За його словами, щоб одержати необхідні кошти, новому керівництву України доведеться продовжити реформи в оборонному секторі та ефективніше боротися з корупцією. Президент України Володимир Зеленський поговорив телефоном з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Про це повідомляє сайт глави держави. Йшлося про врегулювання ситуації на Донбасі, звільнення українських моряків, завершення розведення сил у Станиці Луганській та забезпечення подальшого транзиту газу територією України. 2 місяці арешту без права внесення застави. Таке рішення виніс Рівненський суд у справі Миколи Середюка. В суботу на подвір'ї пенсіонера підірвалися двоє його онуків. Тепер чоловікові загрожує довічне ув'язнення. Більше про гучну справу в матеріалі наших кореспондентів. Рівненський міський суд. Суд обирають запобіжний захід Миколі Середюку. Чоловіка звинувачують в умисному вбивстві двох дітей, його онуків. Напередодні брат з сестрою бавилися на подвір'ї. В майстерні знайшли сейф із саморобним вибуховим пристроєм. Той спрацював. Хлопчик і дівчинка загинули. Дітям було всього 11 та 13 років. Усвідомив особливо тяжкі наслідки, які настали в цю всю трагедію. І тільки виходячи з цих міркувань. А яка його позиція буде в подальшому? Буде він визнавати вину, співробітничати зі слідством і з органом прокуратури, якби нам невідомо. Вибухнуло ось у цьому приватному господарстві у селі Смига. Діти зайшли до діда, коли того не було вдома. У селі чоловіка називають мінером. Він не один рік зносив додому старі боєприпаси, які знаходив в лісах чи на місцевому полігоні. В смертоносному сейфі зберігав цінності. Аби вберегти статки, на замок прилаштував щось схоже на розтяжку, розповідає його дружина. Напередодні подружжя обікрали, тож чоловік таким чином намагався убезпечити майно. Ну, він обіцяв, що він не буде більше робити нічого такого вибухового. А своє десь робив, ніхто не знав, потихеньку собі. Поліція знайшла в будинку діда понад 1000 боєприпасів часів Другої світової війни. За таке небезпечне хобі чоловіка вже карали. З 2002 року
по 2014-й дана особа вже 4 рази притягувалась до кримінальної відповідальності за незаконне поводження з боєприпасами, але в 3 випадках йому давали умовний термін, і один раз він попав під амністію. Просто ніхто не розумів, що він десь випалював з цих старих снарядів тротил і робив саморобні вибухові пристрої. На суді Микола Середюк заходиться сльозами. Каже, сумує за онуками і в жодному разі не хотів їхньої смерті. Але я не думав, що воно таке сильне. Я навіть експеримент провів, що воно там чуть бухнуло, кришечку вирвало і все. А як воно так вийшло, що так сильно бахнуло, я не розумію. Наступні 2 місяці чоловік проведе за ґратами. Ймовірно, як і решту життя, йому загрожує довічне ув'язнення. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. На Київщині стався вибух у приватному будинку. Одна людина загинула. Тіло рятувальники виявили під завалами, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Рвонула вчора в селі Синьківка Бориспільського району. Потім виникла пожежа. За попередніми даними, вибух спричинив витік газу. Найбільшу в історії України контрабанду текстилю виявили в Одесі. Йдеться про 900 тонн тканин вартістю майже 200 мільйонів гривень. Це 40% річного обсягу постачань до України. Слідчі дії в цій справі тривали 4 дні, зазначили в СБУ. Увесь вантаж вилучили. Валютних шахраїв затримали в Києві. Своїх жертв шукали в інтернеті. Розміщували оголошення про обмін грошей за вигідним курсом. На одну з таких пропозицій і пристав киянин. Та після того, як в обмін на 20 тисяч доларів одержав не справжні, а сувенірні гривні, звернувся до правоохоронців. Пройдисвітів затримали. Вилучили спецтехніку та фальшиві купюри. Міняйлем світить до 8 років за ґратами. Було затримано організатора злочинної схеми і одного ще співучасника. На обшуках у них було виявлено багато підроблених номерних знаків, багато телефонів, які використовували для зв'язку, знаряддя для скоєння злочинів, апаратура для нарізки грошей, заготовки. Вони вже судимі за скоєння аналогічних злочинів, а по 2 по організатору йому і його спільнику на теперішній час в суді слухається кримінальне провадження по 16 епізодах таких шахрайств. Захисту від рейдерів просять співробітники Новопокровського хлібокомбінату, що на Харківщині. Сьогодні вони зібралися біля свого підприємства на мітинг. Тиждень тому на комбінат за допомогою спецпризначенців завели нового директора. І працівники з цим не згодні. С нарушением всех законодательных норм нам привели нового директора, который абсолютно некомпетентен, наверное, в работе, такой, как на нашем предприятии. У нас есть законный директор Богдан Александрович, вот, с которым нам хорошо, легко работается. У нас поднялась заработная плата, у нас предприятие поднимается с колен. Если люди вот так все вышли и говорят, что мы за директора, который вывел предприятие из прорыва, то это залог того, что директор будет работать, никто его не снимет, никакие чиновники не вмешаются и волю коллектива не сломают. А мы здесь поможем, и я завтрашнего дня, сегодня получу обращение трудового коллектива, завтрашнего дня займусь, чтобы справедливость восторжествовала, и человек, которому коллектив доверяет, продолжал им руководить. Кількість людей, які отруїлися під час весілля на Рівненщині, зросла до 80-ків. Інфекційне відділення з Долбунівської райлікарні переповнене. Напередодні туди привезли з півсотні пацієнтів. І люди звертаються ще й досі. Деталі в нашому сюжеті. Ще 2 дні тому Тетяна та Микола були щасливими нареченими, а тепер стали пацієнтами інфекційки. Сюди молодята потрапили, щойно відсвяткували весілля. Всі заболіли, всі дядьки, тітки дзвонять і звернулися вже в лікарню. Мені не було нічого, потім в годин 11 вже мені стало погано. І ми викликали швидку, бо вже дуже було погано. Мій тато, з ним все нормально, а там сестри, це брати. Молодята кажуть, непокоїться за гостей, адже їх на святі була майже 100.
В нас в інфекційному відділенні 20 ліжкомісць, в дитячому відділенні 25. Тобто 45 хворих в цих двох відділеннях будуть розміщені. Щоб не розвертати додаткові ліжка, будемо скеровувати в обласні лікарні. Зараз пацієнтів тут майже півсотні, з них 10 дітей. Наймолодшому 2 роки. Це також гості з дня народження. Усі вони харчувались в одному – кафе в селі Мізоч, поблизу Рівного. Скарги приблизно у всіх однакові. Після надання медичної допомоги декому стало набагато краще, а дехто просто з незначною тенденцією до покращення. Кафе, де справляли весільну гостину, нині не працює. Усередину нашу знімальну групу не пускають. Представник закладу запевняє, там проводять дезінфекцію. Переконує, за чистотою в закладі стежить особисто, чому отруїлись гості, і гадки немає. Неділя була весілля, в суботу було все куплено, все привезено в суботу. За 2 години все було ставлено, все оброблено, не знаємо все. А от працівники Держпродспоживслужби знайшли порушення. Не надали ніяких документів, які би засвідчували безпеку, якість тої сировини, з якої вони готували ці страви. Не надали нам медичний книжок даних працівників. За втрачене здоров'я постраждалі вимагатимуть компенсації. Вони очікують результатів досліджень, щоб знати, чим саме отруїлися. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Львівські медики вперше в Україні виходили недоношене немовля за важки менш ніж півкілограма. За життя дівчинки боролися не один місяць. Напередодні крихітка святкувала свій перший день народження. Побувала там і наша знімальна група. Кульки, тортик і свічка. Замість батьків та рідних Іринку з першим її днем народження вітає медперсонал обласного неонатального центру. Іринка разом з братиком народилися на 23-му тижні із вагою 480 грамів. Хлопчик не вижив. За життя дівчинки боролися неонатологи Львівської обласної клінічної лікарні. Стан її при поступленні був вкрай важкий. Вона була залежна повністю від апарату штучного дихання, від великої кількості медикаментів, від великої кількості обладнання, від великої кількості різних розчинів. Все це підтримували у її життєві функції. Недостатній розвиток нервової системи, легень, серця, нирок, органів травлення, імунної системи. Все це позаду, кажуть медики. Сьогодні Іринка здорова та енергійна дівчинка. На сьогоднішній розвиток вона має затримку психомоторного розвитку рівно на той період, що вона була недоношена. Але вона не має дитячого церебрального перелічу, вона адекватно емоційно розвинена дівчинка, ви зрештою то бачили. І так, вона зараз потребує окулярів, бо вона має косину, але ми уникли ретинопатії недоношених, яка може викликати сліпоту. Справжньою сім'єю для Іринки стали медпрацівники. Дівчинку часто провідують мами діток, які тут лікуються. І жодного разу малечу не відвідали батьки. Вона дуже любить, коли з нею спілкуються, коли з нею розмовляють. Вона вже так нас впізнає, нас знає. Вона сміється, вона кличе нас, коли, наприклад, ми йдемо в інші палати, вона сама, їй сумно, вона починає по-своєму там агукати, і вже ми знаємо, що Іринка нас кличе. Тепер на дівчинку чекає інше життя. Медики готують необхідні документи, щоб передати її до будинку дитини. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів. Наш наступний матеріал про 14-річного Станіслава із села Горенка, що на Тернопільщині. Хлопець потребує допомоги. У нього діагностували рідкісний вид раку. Він зараз на лікуванні в Ізраїлі. Шанси подолати недугу є, проте родинний бюджет вкрай виснажений. Стасові 14 років. Пояс із карате, закінчив музичну школу, захоплюється історією. Майбутнє в хлопчика вимальовувалося цілком щасливе, доки не вдарив грім. Страшний діагноз – рабдоміосаркома. Злоякісна пухлина з метастазами. В Україні діагноз лікарів встановили не відразу. Згаяли час. Пухлину діагностували як доброякісну, і тому нас відпустили просто додому. Сказали, що нам не потрібно ніякого лікування більше, що в нас все добре, все чудово. Ми відправились додому. Пройшло з того часу півтора року, в нього почав боліти живіт. І коли нам зробили комп'ютерну томографію в Тернопільській обласній лікарні, виявили новоутвір. І він був, на жаль, вже не один, їх було 3. Це були метастази, які пішли в лімфоузли.
Далі, оговтавшись від першого удару, батьки Стаса почали шукати рішення. Побували в Києві, там підтвердили діагноз, але пояснили, пухлина рідкісна, тож краще лікуватися за кордоном. Ну, поїхали з Тетраку, там так само нам підтвердили, що нам того. Ну і після того нам подзвонили, що ми можемо, якщо маємо бажання, можемо поїхати в Ізраїль для уточнення діагнозу і подальшого лікування. В Ізраїлі сім'я Дякіна потрапила у клініку Іхіло в міжнародно визнаний центр лікування раку. Тутешні лікарі дуже здивувалися, що хлопчик 14 місяців жив із такою хворобою без діагнозу. Але запевняють, вилікувати дитину ще не пізно. Після консиліуму професорів Стасові призначили лікування. На даний момент врачі определили міжнародний протокол стратегії лічення. Він включає в себе високодозу протоколу хімітерапії, який Стас вже проходить. Другий етап буквально через кілька днів буде проводитися одна з найскладніших онкологічних операцій по удаленню опухолі. В дальнейшем Стаса ждет также еще и профилактическое лечение химиотерапии и радиологическое лечение в нашем институте. Тепер головна потреба сім'ї – зібрати кошти. Лікування тривале та складне, а необхідна сума для родини просто захмарна. Загальний рахунок лікування поза 200 тисяч доларів. Пішло вже нам на лікування приблизно 80 тисяч доларів, які ми зібрали завдяки небайдужим людям. А на наступне лікування, яке залишилося, клініка виставила рахунок 125 тисяч доларів. Сім'я Дякіна просить усіх небайдужих українців допомогти їм урятувати сина. Надія є, потрібні лише кошти. Антон Готліб, Сергій Остендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Допомогти Станіславу може кожен. Реквізити його рідних ви зараз бачите на своїх екранах. А також можете знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. У НАТО помилково розкрили місця розміщення ядерної зброї в Європі. Йдеться про доповідь Комітету парламентської асамблеї організації, підготовленої у квітні. Остаточний її варіант оприлюднили минулого тижня. У тексті є згадка про розташування близько 150 одиниць американської ядерної зброї на військових базах в Бельгії, Німеччині, Італії, Нідерландах та Туреччині. Низка європейських видань розцінили це як підтвердження вже відомої таємниці. В самому Альянсі документ назвали неофіційним. Сполучені Штати не прагнуть повалення режиму в Ірані, лише хочуть запобігти нарощуванню країною ядерної зброї, знову заявив Дональд Трамп. Цього разу у відповідь на дії примирення з боку Тегерану. Нагадаю, напередодні міністр іноземних справ Ірану заявив про можливість переговорів із Вашингтоном щодо програми виробництва балістичних ракет. Щоправда, за певних умов, зокрема, і припинення США продажу своєї зброї Саудівській Аравії та Еміратам, які Тегеран вважає своїми супротивниками в регіоні. Єврокомісію вперше очолила жінка – німкеня Урсула фон дер Ляєн. Досі вона була міністром оборони ФРН. На посаду вона заступить 1 листопада, замінивши Жана-Клода Юнкера. Політик виступає за полегшення процедури з ухвалення санкцій, ефективнішу боротьбу з кліматичними змінами і захист біженців. Крім того, обіцяє просувати ідею підвищення мінімальної зарплатні в країнах ЄС та посилити захист жінок від насилля. У Хорватії через масштабні лісові пожежі евакуювали всіх учасників та відвідувачів музичного фестивалю. Вогонь вирує на острові Паг в Адріатичному морі і вже впритул дістався фестивального майданчика. Постраждалих немає. Рятувальники намагаються локалізувати займання. Чемпіонат світу з вуличного футболу для безхатьків відбувся у польському Вроцлаві. Серед учасників – колишні наркозалежні та в'язні. Більше про спортивну терапію у наступному сюжеті.
Ці хлопці не мають даху над головою, родини та домашнього затишку, але все це їм замінює спорт. Цими вихідними вони мали змогу продемонструвати свої успіхи на футбольному полі у польському Вроцлаві. Там відбувся чемпіонат світу з вуличного футболу серед безхатьок. У ньому взяли участь 22 команди з 10 країн світу. У кожного з цих спортсменів складна історія боротьби з алкогольною чи наркотичною залежністю і навіть тюремні терміни за різні злочини. Тепер я живу гідно, можу винаймати квартиру, працюю легально, знайшов дівчину. Налагодив стосунки з мамою, татом, з усією родиною. Якби я не звернувся по допомогу до цієї організації, то все лишилося без змін. Сидів би зараз у в'язниці або і далі грабував людей з мачете. Організація, про яку говорить Каміль, благодійний фонд брата Альберта. Саме він організовує цей турнір. Мета його діяльності – допомогти повернутися до нормального життя колишнім в'язням та людям із залежністю. А чемпіонат дозволяє ще й зібрати пожертви на допомогу тим, кому пощастило менше, ніж цим футболістам-аматорам. Тим, хто досі живе на вулицях чи в тимчасових притулках. До слова, серед учасників не лише колишні залежні та злочинці. Я біженець, переселився до Угорщини через несприятливу ситуацію на батьківщині, в Косово та Сербії. Нам вдалося вибратися ще до початку активної фази конфлікту. Вже на новій батьківщині зі мною на зв'язок вийшов тренер. Я почав відвідувати тренування, і це мені дуже допомогло. Чемпіоном цього разу стала збірна Польщі. Утім, перемога не головне, вважають організатори. Вони називають це змагання своєрідною терапією, і наступний її сеанс відбудеться у Кардіфі. Там на поле вийдуть ще й жіночі команди. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. Друге життя для вживаних речей. У Вишгороді під Києвом чоловік створює скульптури в народному стилі з будівельного сміття. Старі дошки, меблі та плінтуси для нього не мотлох, а робочий матеріал. Як з'являються незвичайні витвори та де їх можна побачити? Катерина Сривкова розкаже. Ця майстерня доводить, непотрібних речей не існує. Тут важливий кожен предмет, адже замість того, щоб гнити на звалищі, ці речі можуть прикрасити місто. Хорошо, тепер ми піляємо. Олександр Кочубей майструє усе своє життя. Полиці його творчої лабораторії забиті вторинною сировиною. Дурне діло не хитре, взять і купити. Але ви знаєте, що жодному будівельному магазині нема такого якісного матеріалу сосни, бука чи дуба, так гарно висушено, як той, який викидає електорат на сміття. Старі віконні шибки, плінтуси та меблі. Олександр усе приставляє до діла. Із цих матеріалів створює скульптури у народному стилі. Гроші витрачає лише на фарбу. Починається творчий процес зі створення моделей. Корпус – це штапік. Це ті штуки, які по периметру вікнах тримають скло. От. Так само і цей дах. А оці штучки, пам'ятаєте, ви нею каву розмішуєте. Майстерню організував у столярні колишнього місцевого ЖЕКу, як продовження пілотного проекту із сортування сміття, щоб не викидати на звалище те, що може ще принести користь. Проблема вивозу дрівосіни, старих диванів, меблі по місту ще не вирішена. Ми не проїжджаємо мимо. Ми смотрим на речі, збираємо полезне. Готовими скульптурами прикрашають вулиці рідного майстрові Вишгорода. Уже встановили два об'єкти – криницю із журавлем та млинок. Олександр запевняє, скульптури зроблені на совість. Вони зроблені дуже надійно, з використанням консервантів, ґрунтовок і так далі. Тобто вони не будуть стояти там рік-два. Використовується німецький консервант, який дають гарантію там 50 років. Та у планах митця великий проєкт із 10 скульптур. Напрацювання вже є. Це модель пам'ятника, присвяченого княгині Ользі. Тут три хвилі, які підіймаються наверх. Одна з хвиль перетворюється в човен, інша – в такий лист літопису, де буде викарбовано фрагмент давньоруського літопису, перша згадка про Вишгород. Втілити свої задуми Олександр планує якнайшвидше. Ще запрошує до творчої лабораторії інших митців, щоб і вони могли реалізувати свої ідеї та подарувати друге життя вже непотрібним речам. Катерина Сривкова, Сергій Єрьомінко, новини телеканал Інтер. Яскравий фестиваль на воді ознаменував початок буддійського посту в Таїланді. Півтори сотні барвистих човнів пройшли 30-кілометровим каналом у центральній провінції Аютхая. На березі за процесією стежили тисячі місцевих жителів та туристів, які навмисно цієї пори відвідують країну, щоб насолодитися святом.
Віртуальний тур станцією надшвидкісного потяга «Гіперлуп» продемонструвала команда фахівців з технологічного університету «Дельфа» в Нідерландах. Ролик створили за допомогою 3D-графіки. В анімації показали вестибюль станції та вагон поїзда, що долає частину маршруту. «Гіперлуп» – проект різновиду вакуумного потяга, який розробляє компанія Ілона Маска. Максимальна швидкість під час тестувань – 457 км за годину. Я бажаю вам гарного настрою та чудового дня. Про перебіг подій дивіться у нашому вечірньому випуску о 17:40. А я прощаюсь з вами до завтра.